Трам, скрипка, де зарада. Фідер і флей де вучерада. Дев'ятирічний Богдан намагається прочитати вірш на додаткових заняттях, які відвідує разом з молодшою сестрою Ніколь. Місцева репетиторка Валентина Доценко згадує, вперше побачила хлопчика 2,5 роки тому. Він не вмів ні читати, ні писати. Одні риски і все. Дитинка ця була дуже знервована. Дуже важко з ним було спілкуватися. І так, почали з чого? Вчителі початкових класів чого починають? З малювання. І він почав ці фарби швиряти просто. Коли нашвирявся чи цього всього, то ми побачили, я кажу, ти дивися, який ти художник. Ти вмієш малювати завірюху? Не всі вміють, а ти вмієш. За висновками психолога медико-педагогічної комісії, у Богдана виявлена дислексія. За словами опікунки, бабусі хлопчика Віри, йому важко концентруватися на уроках в школі. Тому з ним додатково працює асистент вчителя. Батька він не знає. Живемо самі. Мама як мама. Ну, мама, да, теж стирає діткам, вара їсти теж. Більшість я. До місцевої репетиторки бабуся водить Богдана, адже немає грошей на повноцінну реабілітацію онука. Тим не менш, каже, радіє, що навіть в селі хлопчик з дислексією має можливість розвиватися. Логопединя відділення реабілітації обласної дитячої лікарні Алла Щербина каже, кожна п'ята дитина в світі має цей розлад. Дитині складно запам'ятати букви, складно поєднати цей символ букви зі звуком, який вона позначає, складно поєднувати букви в склади, склади в об'єднувати в слова, слова в речення і розуміти зміст прочитаного. Факторів і причин багато. Тут є і фактор спадковості, і біологічні чинники, які були у такі несприятливі фактори, які перенесла майбутня мама під час вагітності, під час пологів. Це і різні інфекції, травми на перших місяцях життя дитини. Це і також неблагополучне соціальне середовище. Алла Щербина каже, розлад встановлюють переважно в дітей шкільного віку, коли ті вчаться читати. В нормі діти в першому класі за один рік навчальний опановують читання. А діти, в яких є дислексія, їм потрібно 3-4 роки. Вилікувати неможливо. Якщо в дитини є дислексія, то це майже на все життя. Але на ранніх стадіях, якщо комплексна корекція, якщо працює лікар-невролог, якщо працює логопед-дефектолог, якщо втручається і працює психолог, нейропсихолог, то цей розлад можна скоригувати. Мовленнєві порушення має сестра Богдана Ніколь. Проте так, як вона молодша, каже репетиторка Доценко, її дефекти легше виправити. Водночас Богдан говорить, навчатись йому подобається. Люблю читати і математику, русську мову, і вишивати. Вишивання стало справжньою пристрастю Богдана, говорить Валентина Доценко. Він дуже хотів зробити дві схеми «Українка і українець» і подарувати дідусю і бабусі. Тільки бабусі він подарував, а дідусю не встиг. Його дідусь пішов воювати, і там сталася така ситуація, що в нього ноги відказали. Йому зробили операцію, відрізали ногу. У жовтні 2023 року чоловік помер, говорить Віра. Йому не можна було воювати, а він пішов. Казав, все нормально, все хорошо буде. Він любив внуків, я любила його. Прожили ми 18 років. Попри смерть дідуся, каже репетиторка Валентина Доценко, хлопчик не замкнувся в собі і продовжив навчання. Дуже гарно, каліграфічно пише, старається він, дуже старається. І пояснити старається з математики, рівняння всі, він дуже любить рівняння. І задачі він дуже любить, розуміє задачі. Треба просто з ним індивідуально працювати. Дитина, їй важко навчатися. Але в ній є така ниточка, за яку він зараз зачепиться. І тоді в житті йому може пригодитися. Валентина та Віра кажуть, впевнені, що попри всі складнощі, Богдан виросте достойною та талановитою людиною. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.